Катюн Надія Іванівна, за фахом дизайнер-модельєр одягу, а за професією повноважний представник по зарубіжним та громадським зв'язкам Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. Ще раз прізвище. Катіон Надія Іванівна. Надія Іванівна, скажіть, будь ласка, тобто, що сьогодні відбувається? Сьогодні відбувається таке мероприємство святком, благодійна акція за участю камерного ансамблю класичного асамблеї. Це дуже професійні музиканти, і вони з радістю подарують свою музику, свою найкращу програму нашим дітям, яких я опікую уже понад 25 років. Понад 2, 3, 4, 5 акцій, як коли виходить, та зустрічей творчих з дітьми клубу «Червона калина», де я працюю за фахом викладачем творчого об'єднання моделювання та конструювання одягу. Ми приходимо сюди у гості і робимо і концерти, і показ колекції моделей одягу, і концертні програми. І запрошуємо дуже поважних гостей. Це і народні артисти, це і художники, і багато-багато цікавих людей. Але саме цікаве – це наші діти. Сьогодні для мене це воно завжди в свято, зустріч з дітьми. Всесвітній день, тобто він буде завтра, відбудеться, але сьогодні ми його проводимо, присвячений до дня дітей, людей з особливими вадами. І ось діти завжди нас зустрічають дуже гарно, ми привозимо, ми розказуємо свої плани, що ми робимо, як ми це робимо, подарунки. Не одна дитина з цього залу не виходить з пустими руками. Кожен отримує подарунок і завжди ми привозимо різні цікаві речі. За півріччя, вже не півріччя, а чверть віку, понад 25 років, було багато дечого зроблено для дітей. Але сама головна – це наша проблема і турбота – це по закінченню, коли діти з особливими потребами закінчують школу, то ми повинні обов'язково допомогти їм пристроїтись у цьому житті. Когось може вчитися, когось на роботу, а когось може і в інтернат далі. І це дуже хопітка робота. Тобто сьогоднішній захід, він буде таки присвячений для дітей. Не мішайте. Ви не могли б одійти? Будь ласка. Для дітей. Для дітей з особливими вадами. Це спецшкола-інтернат номер 15, діти, які хворіють на церебральний параліч та поліомієліту. Навчається в цій школі коло 300 чоловік. І є діти понад 40, більше 40 чоловік, які не мають круглі сироти, не мають батьків. Все це дуже сумно з однієї сторони, а з другої ми не даємо це, щоб діти це не відчували. Робота копітка, працюю я з багатьма спонсорами і багато мені допомагають. Спочатку я почала з своєї доньки, а тоді це і будинок актора, це філармонія, це консерваторія. Ці музиканти дуже високого фаху, сертифіковані фірми «Фламінго». Вони завжди нам допомагають, уже понад 7 років завжди вони нам ні однієї дитини, яка би не отримала одну чи дві пари цього взуття. Це вже понад 7 років. Що ще вас цікавить? Сьогодні ми представимо програму «Перлини європейської класи». І сьогоднішній день не став виключенням. Надія Іванівна злітала до нас не сама, привезла до нас у гості день, тому що в нас сьогодні такі музиканти високого гатунку. Вони так старанно готовилися, а я зі своєю. Кімнатку «Червона калина». А наступна колекція у нас називається «Північне сяйво». Спочатку ми будемо її демонструвати на міжнародному.
Є? Максим. На мене дивись. На мене. Максим. А прізвище? Степаненко. Максим, скажи, будь ласка, які подарунки роздають сьогодні? Одяг. Одяг роздають. Тобі роздали вже щось чи ні? Ні. А чому? У мене теж, як у мене влазить розмір. А нема твого розміру? У мене 35. Зрозуміло. Скажи, будь ласка, в якому ти класі? В третьому. В третьому. Подобається тобі навчання? Не дуже. А концерт сподобався тобі? Да. Часто до вас приїжджають з таким концертом? Ну, як часто? Ну, можуть він, можуть часто. Дивлячись як. Ну, а як? Ну, часто. Я не знаю. Я рідко буваю. Рідко тут буваєш? А чому? А я до бабушки їжджу. Ще раз? До бабушки їжджу. Зрозуміло. Маєш якихось друзів в школі? Так. Да. Одного Вову. Із Ільєю. Все. Зрозуміло. А ти з бабусею чи з батьками з кимось ходиш там на концерти якісь чи в театр? Ну, з татом. З татом ходиш? Куди ходиш з татом? Ну, папа любить Стаса Михайлова, але я його ненавижу. А яку ти музику любиш? Хіп-хоп. Любиш хіп-хоп? Тобто сьогоднішній концерт тобі сподобався чи ні? Так. Сподобався? Ну, розкажи трішки про якісь свої емоції, про враження. Ну, дуже смішні були враження. А чому? Тому що воно дуже смішне. Смішне? Зрозуміло. Добре, тоді дякую. Давай. Скажи, як тебе звати? Вова. Вова, а прізвище? Шкаруба. Шкаруба. В якому ти класі? Третьому. А скільки тобі рочки? 10. 10 років. Скажи, будь ласка, що сьогодні таке відбувалося? Концерт. Зрозуміло. А яку, що було на цьому концерті? На цьому концерті було ансамбль. Був ансамбль. Зрозуміло. І що ансамбль цей робив? Робив, співав, скрипка. Скрипка була. І дуже оживлена музика. Дуже оживлена музика. Тобі сподобалось? Так. Ну, якісь твої враження, тобто? Дуже великі враження. Так, дуже смішні. Зрозуміло. Скажи, будь ласка, ти давно навчаєшся цих? Давно. Чотири роки вже навчаюсь здесь. Дуже сподобається тут навчатися. Дуже. Зрозуміло. А яку музику ти любиш? Ну, таку реп. Понятно. Скажи, будь ласка, а сьогодні ще роздають якісь подарунки? Тобі вже перепали якісь подарунки? Ручки пропали. Ручка. А роздають одяг. Колись це вперше до вас приїхало з подарунками? Ну, ні, не вперше. Вже 9-й раз вже приїхали з подарунками. Вже 9-й раз приїхали? А які подарунки ти колись отримали? Ну, іграшки ми отримали. Отримали одяг, як зараз роздають.
ну, і конфети. Зрозуміло. Добре, тобі дякую. Олександр Скрябін, керівник